Це два відремонтовані вагони Т3М. Разом вони представляють трамвай «Система». А ось так він виглядав декілька місяців тому. Працівники «Запоріжжяелектротрансу» подарували вагонам друге життя. Поставили чеський двигун, нові поворотні візки, провели заміну системи опалення. Замінили повністю освітлення в салоні, інформаційну систему. Це як в першому вагоні, так і в другому. Далі. Капітальний ремонт кузова произвели, замінили двірні створки, вони у нас повністю нові. Встановили у трамваї нові м'які крісла. Кожен вагон розрахований на 40 людей. Перебувати у транспорті тепер комфортно не тільки пасажирам, а й водіям. Звісно, приємно. Входиш в кабіну, кабіна красивая, покрашена, сидіння удобне, приємно працювати, хочеться працювати. Спочатку у тестовому режимі трамвай 20 годин курсуватиме маршрутом номер 3 від вокзалу Запоріжжя-1 до Запоріжжя-Лівого. Після зможе їздити й у інших напрямках. Поставити його на рейки вдалося завдяки дії спеціальної програми «Запорізький трамвай», яку минулого року запровадив міський голова Володимир Буряк. Согласно програмі міського голови депутатського корпусу, яка була прийнята в 2017 році, которая состоит из двух частей. Это выпуск новых вагонов и капремонт наших вагонов. И вагон выходит на линию с новыми запчастями, с новыми моторесурсами, поэтому срок жизни, пока мы ему продлили, еще на 5 лет. Капремонт одного вагона коштував близько мільйона гривень. Це на 16 мільйонів дешевше, ніж придбання нового трамваю. В цьому році в рамках програми міського голови «Запорізький трамвай» в електротрансі планують відремонтувати ще два вагони та випустити 5 трамваїв власної збірки. Катерина Лук'янець, Володимир Кіт, телеканал «Зет».